У Чернівцях напередодні зустрічали військових. Бійці 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону майже рік несли службу у найгарячіших точках Донбасу. Разом із родичами та волонтерами зустріли військових і наші журналісти. Квіти, кульки, військовий оркестр. До зустрічі з героями у Чернівцях готувалися кілька днів. Чекали дуже, переживали всі дуже, діти дуже чекали тата. Дуже раді були, що живий і здоровий повернувся. Їх 300. Військовослужбовці 8-го окремого гірського штурмового батальйону в зоні АТО пробули майже рік. За цей час встигли звільнити 2 населених пункти та підняти над ними український прапор. Батальйон – це вже третя ротація в зоні проведення антитерористичної операції. Зараз основне завдання командування частини – це дати людям максимально відпочити від того навантаження, яке вони отримали в зоні АТО. Наталя – військовий медик. Вона врятувала не одне життя. Каже, там, на фронті, найважче було втрачати бойових побратимів. У нас троє людей, які загинули. Саме важче було через те, що ти з тими людьми спілкувалася, дружила, і потім їх раз і не стало. Це було саме важче. А всі, навіть ті умови можна пережити. Головне, щоб люди лишилися живі. Із собою бійці, окрім спогадів, привезли і нових друзів. Ось цього собаку ще зовсім цуценям знайшли в одному із селищ Луганщини. Тепер пес – справжній бойовий товариш. Там були щенят. Ми їх забрали, було двох. Назвали Такіло і Бренді. Щось Такіло. Полював, місто з ними ходив. Типу, хотів вчити командок, який щось не вчиться. І хоча до Чернівців військові прибули ще кілька днів тому, зустрічі з рідними їм влаштували лише зараз. Не приховують сліз радості ні родичі, ні волонтери. Кожному з них дякуємо, кожному з них бажаємо найголовнішого – це повернутися живим. Ну, а роботи багато ще тут. Маємо зробити так, щоб вони відчували себе комфортно тут, на цій мирній території. Після урочистостей у військових довгоочікувана відпустка, опісля – знову на службу. Катерина Сривкова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці.